Я бачу себе на комп'ютері в групі Фейсбука. Це значить, що ми наживо виходимо вже в етер. Я вітаю всіх, мене звуть Микола Васильков. І ми у місті Василькові розпочинаємо новий проєкт, який називається «Все так». Це проєкт, який ми розпочинаємо в дуже відомому місці. Ми знаходимося в центрі міста. Це клуб «Наутілус». Всі ті, хто були дітьми 10 років тому, знають цей клуб. А зараз це наша творча лабораторія, як бачите. І я хочу привітати у нас в гостях зараз Микола Неділько. Миколо, моє вітання. Микола Неділько, я знаю, як адвоката, як депутата Васильківської міської ради. Як справи? Як тут справи на Васильківщині? Ми взяли Васильків зараз як перший приклад реформування в Київській області. Будемо говорити про місцеву проблематику. Будемо говорити. Будемо говорити. Миколо, я знаю, що ви депутат міськради і ви стикаєтеся з цією міською проблематикою весь час. І, наскільки відомо, то зараз стоїть питання адміністративно-територіальної реформи в Україні. Я насправді прочитав в Вікіпедії, що таке адміністративно-територіальна реформа. І Вікіпедія пише, що ця реформа ця полягає в наданні більших повноважень органам місцевого самоврядування і зміні адміністративно-територіального поділу. Тобто, я так думаю, це відмова від міських рад, місцевих рад? Не зовсім. Це іде укрупнення міських рад, тобто зменшення їх по кількості і концентрація, скажімо так, впливу на територію районів, сіл, селищ, меншої кількості органів місцевого самоврядування. Що відбувається? Тобто села, які мають, наприклад, 2-3 села, кожна з них яких має по одній сільській раді, об'єднуються, і на 3 села, наприклад, буде одна сільська рада, грубо кажучи, отак. Тобто це скорочує штат? Скорочує, звичайно, скорочує штат, скорочує витрати з місцевого бюджету на утримання цього штату, але це плюс, звичайно. Тобто, але це збільшує навантаження на керівний апарат, тобто на апарат місцевої ради, тобто на завантаження працівників. І в певній мірі створює певні, скажімо так, недоліки, на моє переконання. Це в тому, що в сільській місцевості, наприклад, якщо в селі сільська рада знаходиться приблизно в центрі села там, чи населеного пункту, то з іншого села їхати до іншого села, до сільської ради. Тобто це створює певні перешкоди для місцевого населення. Складнює логістику. Логістику, переміщення, і це створює, знаєте, отримання там певних якихось документів необхідних, оскільки це створює певні черги. Але законодавець до цього підійшов з такої точки зору, що в тих населених пунктах, де сільські ради прибираються, залишаються так звані старости села. Це пункти такі, да? Залишаються старости села, яких також обираються, для виконання функцій першочергових, там надання довідок певних, там посвідчення певних якихось там юридичних фактів і так далі. Тобто, старости села так уніфікуватиме багато функцій в собі. Багато функцій. Він буде в певній мірі як сільський голова десь, приблизно. Але буде без ради, і його повноваження будуть обмежені, але він також буде обиратися на загальній виборчій системі. І буде мати там помічників певних якихось, які будуть там допомагати, сприяти йому виконанні покладених на нього функцій. Тобто як шерифи колись були в Техасі, шериф, який виконує все. Ну, сільський голова, скажімо так, староста не буде виконувати все, але десь поряд. Ну, мені цікаво, що це ж, напевно, спрямовано, привід це чи навпаки ідея, щоб скоротити бюджетування цього всього? Тому що я знаю, що місцеві ради, сільські ради, вони тягнуть з бюджету дуже багато, сукупно. Адміністративно-територіальна реформа, як ви прочитали з Вікіпедії, да? Вона має два напрямки. Це об'єднання територіальних громад і друге – це… Зміна адміністративно-територіального поділу. Далі. Надання більших повноважень органам місцевого самоврядування. Звичайно, в тому числі в бюджетній сфері. Тобто адміністративна реформа вона передбачає надходження певної частини податків, які раніше йшли до державного бюджету, їх спрямування до місцевого бюджету. Угу. Місто Васильків, наприклад, за останній рік освоїло 172 мільйона гривень. А попередній рік, щоб були перемоги? Попередній рік я не пам'ятаю, але це був на порядок менше. Он як. Да. В цьому році бюджет міста, він на порядок більше. Десь до 300 мільйонів гривень. Тобто можна сказати, що ця реформа спрямована якраз на наповнення бюджету? В чому? Звичайно, абсолютно вірно. Бюджет вже наповнюється. Питання в тому, як його будуть використовувати, хто його буде використовувати і на які цілі. Але в цьому позитив є.
В тому, що негатив, що об'єднуються територіальні громади, і це поки що незручно для місцевого населення, в тому, щоб отримувати послуги, які надає, в принципі, орган місцевого самоврядування, да? Так. То я думаю, що це питання з часом воно вирішиться. Ну, завжди змінювати щось, те, що вже має певний досвід, і вже нароблені, іти по новим стежкам, а не по протопленим, завжди в певній мірі важко. Як воно буде далі, побачимо. Ну, але, наприклад, якщо на Західній Україні цей процес просувається швидше, то в Центральній Україні, от в Київській області, на Васильківщині цей процес трошки не так швидко розвивається, я б сказав би, навіть в певній мірі гальмується у порівнянні з тим процесом, який відбувається на Західній Україні. Ну, на Західній я знаю, що там 40 громад вже об'єдналися, і це якби такий прецедент для України. Він може слугувати нам тут, на Васильківщині, прикладом? Може слугувати, але тут потрібно зрозуміти, що тут відбувається декілька етапів. По-перше, це об'єднання самих територіальних громад, територіально, шляхом по відповідній процедурі, яка закладена у відповідному законі. І друге, головне, це проведення нових виборів, формування нових органів місцевого самоврядування після об'єднання територіальних громад. Тобто спочатку об'єднуються територіальні громади, і для того, щоб обрати нові органи місцевого самоврядування, потрібно провести нові місцеві вибори. Місцеві вибори, вони ж... По новим територіальним громадам. Ну і згідно нового закону про вибори, як воно відбувається в Україні? Вони так само відбуваються по чинному закону про місцеві вибори. Так, правильно. Вони відбуваються. Ну, нічого, законодавство станом на сьогодні про місцеві вибори, воно не змінилося. І тобто, треба чекати, отже, наступних чергових виборів. Не потрібно чекати. Це ж не йдеться про позачергові якісь. Ні, ні. Це коли створюється нова адміністративно-територіальна одиниця, тобто після об'єднання територіальних громад проводяться нові місцеві вибори. А он як? Тобто слідом за реформою? Звичайно. Перший етап – це об'єднання, але це також юридичний крок, це також юридична процедура, яка має бути дотримана, яка повинна, ну, принаймні, сприйнятися територіальною громадою новоутвореною. Так. А показник, наскільки вона сприялася, це в першу чергу буде явка виборців, які прийдуть вже на ті нові місцеві вибори, які будуть проводитися вже на новоствореній територіальній громаді, тобто після її об'єднання. Все ясно. А ось зараз ви в Васильківській раді, і скоротиться кількість депутатів, якби ради? Значить, станом на сьогодні, на жаль, я ще раз повторю, що на Західній Україні цей процес швидше відбувається. У нас, в Центральній Україні, от, наприклад, у Василькові, в Васильківському районі, цей процес трошки гальмується. Є суб'єктивні проблеми і є об'єктивні проблеми. Суб'єктивні проблеми – це небажання сільських, селищних голів Васильківського району об'єднуватись з містом Васильковим. А це саботаж? Тобто це... вони йдуть проти закону? Я хочу зрозуміти, як простий мешканець. Я теж живу у Васильківському. Скажімо так, вони не йдуть проти закону, вони не виконують його. Тобто вони не вживають якихось заходів. Наприклад, село Саливонки, воно за підтримки сільського голови, із-за певної роботи, проведеної серед мешканців, депутатським корпусом, воно відмовилось від об'єднання з іншим населеним пунктом. Тобто СМТ Гребінки. Так. Щодо в окрему територіальну громаду. Воно відмовилось від цього. А що каже про це закон? А закон говорить про це, що для того, щоб об'єднатися, одне село об'єдналося з іншим і утворило нову територіальну громаду, для цього потрібна воля територіальної громади. Так. Вона визначається по певній процедурі, яка встановлена в законі. Ми не будемо зараз, ну, все, скажімо так, углублятися в це питання. Там ще є юридичний нюанс, що не зовсім... чітко, не зовсім прозоро це все прописано. Але показник на Західній Україні того, що об'єдналося 40 територіальних громад там і утворили нові, це показник. Тобто, ну, якщо, скажімо так, ну, керівництво області там захоче активно в цьому питанні просуватися, то воно буде вживати заходи для того, щоб ця політика реалізовувалася на практиці. Ну, я просто риторику цю про скасовування місцевих громад, місцевого самоврядування, точніше, організацію, пам'ятаю давно, там вже був колись закон 2005 року, коли
вже говорили про цю проблематику, це більше 10 років тому. Потім я пам'ятаю інтерв'ю Садового, який спочатку виступав за те, щоб скоротити місцеві ради, потім виступав вже проти того. І я так розумію, що і ставлення неоднозначне у людей. Тобто вони знають приклад, що є на Закарпатті 40 громад. Можливо, це політика очікування, вичікування. Нехай вони покажуть результат, а ми свою волю проявимо згодом. Я скажу так, закон один для всіх. Закон повинні, ну, принаймні, дотримуватись його виконання всі. Якщо його не виконують, або частково виконують на Західній Україні, а не виконують в Центральній Україні чи на Сході України, то це означає, що ну, не виконується просто сам закон, він порушується. І ситуація в тому, що виявляється, що законослухняніші громадяни більш на Західній Україні, ніж в Центральній Україні. Тобто у людей ставлення до, наприклад, у людей ставлення до закону на Західній Україні більш краще, чи в керівництва області більш краще, ніж в Центральній Україні. Територіальні громади, якщо прийняти закон, якщо це все розумно і правильно зроблено, вони повинні об'єднуватися. Але це потрібно зробити так, щоб це було безболісно для місцевого населення. Тобто це, щоб, напевно, щоб це не був дискомфорт. Тому що зробити, наприклад, три села мають кожен по своїй сільській раді, об'єднати три села і зробити для нього одну сільську раду, це навантаження на керівний, так, на керівництво сільської ради, на апарат сільської ради, розумієте? Це збільшення виходить, ну, в певній мірі, адміністративного корпусу даної сільської ради. Знову ж таки, це додаткові кошти на перевибори потрібно виділяти, бо ці перевибори за рахунок місцевого бюджету. Тобто, в певній мірі є деякі є негаразди. Але це серед апарату. А про людей, якщо говорити, то теж вони можуть бути налаштовані по-різному, залежить від того, яка робота веде. Звичайно. Якщо людина все життя звикла, що вона приходить в сільську раду і отримує необхідні ті самі її рішення, там, чи на приватизацію земельної ділянки, чи на складання посвідчення заповіту, чи так, там отримання якихось довідків про склад сім'ї і так далі. Що їй це зручно було ходити в своєму селі до своєї сільської ради, чи їй за цією елементарною, елементарним папірцем потрібно їхати в інший населений пункт. Ну, це створює в певній мірі дискомфорт. Я думаю, що це початок непоганий, але якщо його правильно відпрацювати, реалізувати на практиці і довести до ладу, як воно прописано в законі, в певній мірі закон, скажімо так, підкоригувати, внести відповідні поправки, зміни, то я думаю, що це буде досить непоганий, ефективний результат. Ну, і я хочу звернутися зараз до всіх глядачів Фейсбуку. Ви можете ставити на нашій сторінці analytic.tv.org, це група в Фейсбуці. Я знаю, що тут проблеми зі звуком, зараз вже пишуть, вас не дуже слышно, тихий звук. Ми звук зараз піднімемо, це вперше ми виходимо наживо у нас в Василькові. Ці програми будуть і далі, воно буде все гаразд. І я чекатиму на ваші запитання, буду оновлювати сторінку в Фейсбуці, і ті запитання, які ви поставите, ми поставимо, відповідно, Миколі Недількові. Зараз я цих запитань поки що не бачу, поки ставлю запитання до вас я. Що? Отже, ця реформа призведе, наскільки я розумію, до того, що будуть утворені громади замість місцевих рад. І що буде у власності громад? Тут не зовсім правильно ви формуєте. Громади є і були, і будуть. Питання в тому, що з двох громад чи з трьох зроблять одну громаду. Місцеві ради як були, так і залишаться. Питання в тому, чи будуть місцеві адміністрації як представники президента на місцях. Так. Тобто закон цей рухається в напрямку тому, щоб такий інститут, як державні адміністрації, скасувати. Двовладдя таке. Да, але, розумієте, тут яка ситуація? Тут питання в тому, що це в певній мірі вплине на реалізацію політики президента на місцях. Тому я б не сказав би, що президент, неважливо, хто це буде, там, чи чинний президент, чи майбутній, хто там буде. Президенту невигідно, інституту президентства в Україні невигідно, щоб такий інститут, як державні місцеві адміністрації, зник. Да, зник. Це механізм реалізації його політичної волі на місцях. Певна протидія місцевому самоврядуванню. Це правильно, так, це зрозуміло. Тому теоретично, навіщо двовладдя таке, коли, от, наприклад, Васильківський район, так, є голова адміністрації і є голова районної ради. В них в певній мірі там вони як важелі, розумієте, впливу на район. Але
позитивно, коли голова адміністрації і голова районної ради, вони, скажімо так, об'єдналися в одну команду і працюють в інтересах територіальної громади. І негативно, коли між цими двома політичними інститутами відбувається боротьба. Ну, для району це шкода. Іноді в ряди годи відбувається, ну, зараз. Звичайно. Це може, наприклад, голова адміністрації від іншої, від однієї політичної сили, а, наприклад, безпосередньо голова районної ради від іншої політичної сили. І якщо на верхньому рівні між цими двома політичними силами йде боротьба, то не факт, що ця боротьба не буде на місцевому рівні. Ну і крім того, наскільки я розумію, що якщо буде одна посада, то вона буде виборчою, а не такою, що її призначають, як це за адміністрацією. Звичайно. Ну, пам'ятаєте, коли свого часу при президентові Кучмі дозволялося, що голова районної ради і голова адміністрації може бути в одній особі. Так, тоді так, так, була так. Тоді практика, коли голова адміністрації і голова районної ради поєднував собі ці дві посади. Це, знову ж таки, вплив президента на формування і реалізацію політику, його політики на місцевому рівні. Так, звичайно. А цікаво, ось, наприклад, ви ж депутат Ради, ви знаєте, як налаштовані люди. У нас тут що, справді в Васильківському районі є певний скепсис, чому ця реформа не так іде жваво, як на Закарпатті? Я вам поясню. Як ставляться до неї люди, як ставляться до неї номенклатурники? Люди втомилися від постійних виборів, перевиборів і так далі. Тобто люди чекають, в незалежності від того, чи буде реформа, чи не буде, покращення вже сьогодні. Так? Васильківський район – це район, який наближений до столиці і, знову ж таки, має свої прерогативи і свої позитиви у зв'язку з наближенням до столиці. Тобто земельні ділянки коштують дорого. Так, це ми знаємо. Так, близькість до центрального керівництва держави, тобто встановлення якихось зв'язків. Тому кожен сільський голова не хоче втрачати свою посаду, яку він має, бо є сільські голови, які сільські ради очолюють по 2-3 скликання. Тобто людина вже на посаді 10 років чи 15 років. Зараз йому пропонують об'єднатися з його колегою, яка там очолює сільську раду, наприклад, чи селищну раду з більшою кількістю населення. І він розуміє, депутатський корпус, який вже під ним, розуміє, що вони втратять в певній мірі владу. То він цього і робити веде не відповідну пропаганду серед населення. Звичайно. Приклад – це Ливонтівська сільська рада, коли сільський голова провів провів роботу і в певній мірі з порушенням законодавства, на моє переконання, він провів роботу, де територіальна громада сказала ні. Не територіальна громада, а вони зробили досить по-хитрому. Нібито юридично одна особа представляла по 10-15 чоловік від села, тобто вони не все село опитали, а нібито були представники. І там чоловік, скажімо так, 20-30-40 чоловік вирішили долю села. Що ми не хочемо об'єднуватися. Але чи краще стало це село жити при цьому сільському голові, там 2-3 скликання, які він вже знаходиться на посаді, в постійній акції протесту проти цього сільського голови, постійні фальсифікації виборчого процесу в цьому селі, показують те, що безпосередньо сільський голова своїм депутатським корпусом саботує на місці реалізацію цієї адміністративно-територіальної реформи, яка запроваджена в Україні. Не виключення є і інші населені пункти, інші сільські селищні ради міські. Ну, ось ми, власне, наша мета не лише суто телевізійна, медійна. Ми хочемо ще й справді людям більше пояснити того, що відбувається. Тобто в нашій дискусії повинно знайтися якесь це зерно, яке буде посуну людей ближче до розуміння ситуації. І мені цікаво, як зараз в районі у вас ситуація з тим інформуванням населення про суть реформ, інформуванням населення про законодавство, тобто опитування. Що відбувається в Василькові в цьому сенсі? Ну, я скажу, що такого достатнього рівня інформування поглибленого, тобто проведення роз'яснювальної роботи серед населення, її немає. Чому немає? Я ще раз вертаюсь до того, що жоден сільський голова не хоче втрачати ту владу, яку він має в селі. Інформування населення про те, що потрібно провести територіальну реформу, тобто що
селу, наприклад, там Плесецькому потрібно об'єднатися там з населеним пунктом Калинівка, чи селищу Калинівка потрібно об'єднатися з Васильківською міською радою, там населеним пунктом міста Васильків. Це нікому не вигідно. Принаймні, це вигідно місту Василькову, тобто міській територіальній громаді міста Василькова, що її межі розширяться. Але знову ж таки потрібно розуміти, що проблематика, яка є в тих населених пунктах, проблеми, вони лягає знову ж таки на депутатський корпус новоствореної територіальної громади. Ну так, так, безумовно. Тут є плюси, я ще раз повторю, і мінуси. Чому не інформують? Тому що ніхто не хоче втрачати владу. Ну, тоді можна робити прогноз, що ця реформа не піде, ну, якщо тут, немає зацікавленості ключових осіб. Давайте правильно? Ми візьмемо досвід Західної України, де об'єдналися 40 територіальних громад, де люди провели вже місцеві вибори в територіальних громадах. Ну тоді треба дочекатися доброго життя у них, що у них піде. Я б сказав, розумієте, тут ситуація в тому, все залежить від керівництва області. Я вам скажу так, багато чого залежить. Якщо керівництво області, обласної ради, навіть керівництво району захоче, дуже захоче це провести, це реально реалізувати. Але ж ви не забувайте, що окрім адміністративної реформи, дуже багато проблем є і інших, які потрібно вирішувати і в місті, і в районі. Ну, все-таки керівництво області – це посадовці, а якщо інститут держави люди тримають на своїх плечах, то отже все йде від кінцевого споживача, від людини. Якщо всі люди цього захочуть, то це для теж для того, щоб правильно? Люди цього захотіли, потрібно їм правильно це донести. О. Потрібно проінформувати, так, провести так. роз'яснювальну роботу. Але ми ж дивимося центральні телеканали. Що, йде інформація про адміністративну реформу? Це правда. Правильно? Тому ми і зараз і налаштували в нашій творчій лабораторії програму «Все так», для того, щоб населенням можна було не лише зомбувати центральні канали, а і інформувати. І я нагадаю, що зараз в Фейсбуці ви можете ставити запитання до Миколи Неділька, до адвоката і депутата Київської Васильківської міської ради. Ну, дякую за Київську, думаю, що наступний Київський. Крок буде Київська міська може рада. Бути, да, хоча ви нам цінні тут. І я хотів спитати ще питання у вас таке, що які ж реформи пройшли, для прикладу, наприклад, судова реформа, які реформи пройшли, можна сказати, вдало на місцевому рівні? Ну, давайте аналізувати, що на місцевому рівні проводиться адміністративно-територіальна реформа, тобто перший крок. Так. По Україні проводяться реформи Міністерства внутрішніх справ, тобто так звана міліцейська реформа, прокурорська реформа, зараз відбувається судова реформа. Наскільки вони ефективні, ну, в певній мірі, це може оцінити кожен мешканець територіальної громади, де ці реформи відбулися, і кожен громадянин України, наскільки ефективно запрацювала Національна поліція, наскільки ефективно працює інститут прокуратури, і будемо дивитися, наскільки ефективно буде працювати судова гілка влади. Після... Поки що повна недовіра до всіх цих інституцій, на жаль. Ви відповіли на те питання, яке мені поставили. Ну, одна але потрібно, ні, давайте, ну, давайте розуміти так, що є й позитивні певні зміни. На самому початку, коли формувалася, проводилася реформа Національної поліції, то все ж таки позитивні зміни були. Станом на сьогодні є сили, які намагаються дискредитувати будь-які реформи на території України. Це про це також потрібно говорити. І політичні сили. Розумієте? Самий головний противник будь-яких реформ на Україні – це корупція. Корупція. Корупція – таке загальне слово, тут можна в кожну отнути сказати ну, корупціонер. Корупція, розумієте, вона має різні впливи. Станом на сьогодні, де проходить реформа, це в корупції, яка постійно пристосовується до політичних змін, до будь-яких реформ і так далі, розумієте? Ну, ось, наприклад, як ситуація на Васильківщині з тим, що атошникам повинні видавати земельні ділянки? Чи йде це про це? Звичайно, або процес, процес, звичайно, відбувається. Що відбувається процес як в районі, так і відбувається процес в місті Василькові. Але тут є дуже багато, ну, достатній кількості юридичних моментів, політичних моментів і практичних моментів, які не завжди можна вчасно вирішити і правильно реалізувати. Держава зобов'язала учасників АТО наділяти земельними ділянками, так? Але є землі державної власності і є землі комунальної власності. Ну, а якщо я просто атошник, я мешкаю, наприклад, в селі під Васильковим, так? Я йду зараз в Раду і кажу, що мені тут... Дивіться, ситуація видадуть. В тому, що закон, є земельний кодекс і є ряд постанов уряду, які дозволяють атошникам отримувати землю не лише в своєму населеному пункті, а будь-якому населеному пункті України.
Розумієте? Причому земельний кодекс дозволяє будь-якому громадянину, в тому числі атошнику, отримати земельну ділянку під будівництво, для ведення особистого сільського господарства, для ведення садівництва, там, під гараж і так далі, і так далі, і так далі. Тобто один атошник може отримати в різних населених пунктів по одному виду цільового призначення земельної ділянки. А він уже хтось багато отримав, от, наприклад, таких атошників, що отримали в місті Василькові, значить, у нас в місті Василькові десь більше 400 вже понаписували заяви атошники, але ми підійшли комплексно до цього питання, в якій формі. Міська рада проголосувала за виділення декількох масивів в місті Василькові, земельних масивів. На них розробляються плани детального планування. Тобто значний кусок земельної ділянки ділиться на ділянки, і потім по списку буде виділятися. А це далеко звідси? Де Василькові? В місті Василькові, тут на окраїнах, тут в центрі. Є атошники, які самі знаходять земельні ділянки, так, вільні місця, подають відповідні документи, і їхні, скажімо так, земельні питання вирішуються першочергово. Це в місті Василькові. В районі трошки ситуація інша. Там також прийняли рішення, скільки кожному атошнику, щоб нікого не обділяти, надавати, і який розмір земельної ділянки. Ну, мається в виду, в сотках і так далі. В яких населених пунктах кожен атошник може або звернутися до райдержадміністрації, щоб наділили земельну ділянку. Атошник села може приїхати в місто Васильків, написати тут заяву, і міська рада зобов'язана її розглянути і надати. Ну, на розгляд депутатів. Тобто атошник пише заяву в тому місці, де він хоче отримати ділянку? Де він хоче? Це розглядається сільською радою або звичайно, міською радою? Звичайно. Будь-який атошник може написати заяву на отримання земельної ділянки в будь-якій точці України. А рада може не ухвалити? Ну, скажімо так, може не ухвалити, але це дуже крайні рідкі випадки. Принаймні у місті Василькові на Васильківському районі. Ну, це цікаво. Тобто, ну, все-таки він залежить від рішення ради. Механізм, звичайно, ну, звичайно, механізм працює, да, він скрипить. Да, десь там потрібно його змазати, мається в виду, ну, проштовхнути, бо є інші, розумієте, крім атошників, є ж ряд інших соціальних сфер. Чорнобильці, лікарі, афганці. Так далі, так далі, так далі. Це питання потрібно проштовхувати. Але якщо атошники, скажімо так, наполегливі, якщо не відступають, як в бою, то я абсолютно переконаний, що в будь-якій сільській, селищній, міській раді їхнє питання вирішиться позитивно. Але є один нюанс. Є землі, я вертаюся до того, що є землі комунальної власності, є землі державної власності. Останом на сьогодні землями державної власності розпоряджається територіальне управління Держземагентства. Угу. Тобто одна посадова особа. Уряд, якому підпорядковується Держземагентство, він нібито прийняв рішення, що потрібно наділяти земельними ділянками атошників, але це питання скинув на територіальні, на місцеві ради. Розумієте? Тобто є землі в межах населеного пункту, тобто в межах міста Василькова, а є землі поза межами населеного пункту, де розпоряджається одна особа, голова Держземагентства, наприклад, в Київській області. І він може наділяти атошникам скільки хоче, тому що земель поза межами населеного пункту, їх дуже багато. А цікаво, якщо пройде адміністративно-територіальна реформа, то це полегшить, наприклад, такі процедури? І коли проходить адміністративно-територіальна реформа, то землі запасу або землі, які є поза межами населеного пункту, вони входять в межі міста, і тоді вплив на розпорядження цими земельними ділянками, скажімо, повноваження законні, забираються в одноособової особи, так, керівника, наприклад, Держземагентства, і передаються територіальним громадам. Цьому також є плюс. Так, розумієте? Це стає зрозуміло. Але питання в Верховній Раді піднімається, є відповідні законопроекти про те, щоб взагалі забрати повноваження одноособового наділяння земельних ділянок у керівників Держземагентства. Раніше є певні повноваження і керівників державних місцевих адміністрацій, щоб у них всі ці повноваження забрати і передати територіальним громадам, тобто органам місцевого самоврядування. Але в певній мірі знову ж це питання блокується, щоб ви зрозуміли. Ні, те, що воно блокується, так і є. А отже, я хочу зробити невеличкий підсумок. В принципі, територіальна адміністративна реформа несе, напевно, все-таки по своїй ідеї позитив. Позитив людям, тому що вона наближує людей до місцевого самоврядування. Тобто вплив людей на своє життя повинен збільшитися. Те, що є проблеми, це зрозуміло.
І добре те, що є гарний прецедент на Західній Україні. І разом з тим, я думаю, що головною вадою є недостатнє інформування суспільства про суть самої реформи, про нюанси самої реформи, про їхні можливості людей на місцях і їхні права. Власне, цьому і присвячені всі будуть наші програми наступні. Це програма «Все так». Ми виходимо в Фейсбуці, в групі, на каналі Analytic.tv.org. На цьому я хочу вже подякувати панові Миколі Неділько. Я вам дякую. Був відомий адвокат, депутат Васильківської міської ради. Мене звуть Микола Васильков, і ми разом хочемо подякувати епохальному клубу «Наутілус» у Васильковій, який, думаю, всі знають, і кафе «Нота». На цьому все. Побачимося, напевно, вже за тиждень. До побачення. До побачення.